Територія в районі проспекту Ювілейного. Саме тут Харків планує звести міський торговий ринок для підприємців. В першу чергу Барабашово. Є і рішення сесії міськради, і проект. Та стартувати будівництво ніяк не може. Ділянка землі по периметру огорожена парканом, посилена спецтехнікою і охороною. У п'ятницю бригада комунальників зі спецмашинами мали стати до робіт. Та потрапити на об'єкт не змогли. Все на замку, тому викликають поліцію. Я прошу вас прийняти визов о рейдерському захваті земель комунального підприємства. Поки їхала поліція, посилення з молодиків міцної статури лише укріпилось. З'явились і представники адміністрації ринку Барабашово. Будь ласка, чому тут з'явився паркан і хто ці люди, які охороняють ділянку лісу? Паркан тут був завжди, тому з цього приводу мені додати нічого. А люди, які там довкола? А які люди? Ну, чому так, не пускають? Воно закрите, я так розумію, це небайдужі люди, підприємці. Ці всі хлопці? Це ваші люди? Ні, не мої. Маленьке питання, знаєте яке? Яке? Чому ми чекаємо на чому? Тому що я контролюю ринку. І я не хочу, щоб мій хліб забирали якісь люди рейдерським захватом. Хлопці вхід на територію беруть в очеплення. На місце прибуває слідчо-оперативна група та патруль поліції. Очільник підприємства пише відповідну заяву до правоохоронних органів. Заявлення по факту тому, що мені препятствують доступу на територію даного кадастрового участка, який 18.12.2019 був передан в постійне користування комунальному підприємству міський торговий ринок для будівництва багатофункціонального торгівельного комплексу по проспекту Льва Ландау 182 у місті Харкові. По прибутті на територію для проведення робот по геологічних і геодезичних ізысканнях, я увидел то, что вы прекрасно сами видите. Я вижу очень много людей, которые охраняют эту территорию, хотя они к моему коммунальному предприятию никакого отношения не имеют. Вот этот вот забор, я его не устанавливал, наше коммунальное предприятие этот забор не устанавливали. Почему этот объект так охраняется, я до сих пор не могу понять. Я хочу в данный момент всего лишь попасть на территорию, которая верена моему коммунальному предприятию, в котором я нахожусь директором. Я больше ничего не требую, абсолютно. Вот у меня все здесь. Здесь абсолютно документы. Экипировка местности, решение сессии горсовета, вытяг из ДЗК. Абсолютно все юридические документы находятся у меня с собой. Представникам фірми, що має причетність до адміністрації ринку Барабашово, цього замало. І наголошують, рішення сесії міської ради щодо цієї землі оскаржують вже в суді. Бо проти проведення будь-яких робіт з будівництва міського торгового ринку. А чому ви проти? Тому що вважаємо, що рішення, яким було проведено поділ земельних ділянок та її виділено, було винесено з порушенням чинного законодавства. Якими саме? Ну, там дуже велика кількість порушень. Тому, щоб три можете назвати? Ну, по-перше, на той час діяло рішення той же Харківської міської ради щодо надання в оренду нашому підприємству зазначеної земельної ділянки. Воно не було скасовано. Та у міській раді наголошують, все це нісенітниця. Жодного договору оренди за веком конкретно по цій земельній ділянці, де планується будівництво нового торгового ринку, муніципалітет не укладав. Є рішення 18 грудня 2019 року Харківської міської ради. Воно є абсолютно законним та не скасовано. На даний час, можливо, якщо і є якісь судові рішення, то відповідно до процесуального законодавства, господарського процесуального кодексу та й або інших, відкриття провадження у справі не зупиняє і не припиняє рішення, будь-яке рішення міської влади або державної влади. На даний час немає законного рішення, рішення суду, яке би набрало законної сили і яке би скасовувало або призупиняло рішення про виділення земельної ділянки, передачу в постійне користування. А також немає будь-якої ухвали про забезпечення позову, яким би на час розгляду у суді даної справи також призупиняло це рішення. Тому інцидентом по факту захоплення території та недопущення комунальників до виконання робіт після отримання заяви займатиметься поліція. Леся Копелюк та Ігор Луханін. Харківські звістя.